За вчорашній день поступило 271 підозр, термінове повідомлення на підозру на захворювання COVID-19, 83 підтверджено. Здавалось би, цифра невеличка, 83 абсолютно, але якщо розібратися в відсотковому відношенні, то це складає 36%. З початку року поступило 1860 підозр на захворювання COVID-19, лабораторно підтверджені 68%. В абсолютних цифрах це 1131. І якщо порівнювати з минулорічними показниками за 2020 рік, то такий відсоток складає 66,53%. Отже, ми бачимо, що тенденція до стабільності понад 60% зберігається. Хочу звернутися до населення, до жителів області, до медпрацівників, не відноситися байдуже до свого здоров'я, обов'язково тестуватися, якщо тільки є найменші прояви захворювання, чи ви знаєте, що ви були в контакті з активним хворим, обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря і проводьте тестування, і бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх близьких.